OMTV.UA про головне. І ще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Просування росіян сповільнилось. Вони взяли паузу і гарячково шукають інший напрямок просування. Мені просто командир наказує розказувати з поля бою. Потери великі, там по танкам 543 танки вже потеряли, по бронемашинам різних класів вже почти 18 тисяч і так далі. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Вони вважають, що росіяни сповільнили просування для того, щоб спробувати наступати зі свого виступу на північ від Авдіївки у напрямку Терецька. В той же час в районі Авдіївки рашисти вперше за кілька днів не здійснили жодних підтверджених просувань. Тоді як українські джерела повідомляли, що на напрямку Бахмут-Часів-Яр рашисти здійснили більше атак, ніж біля Авдіївки. Самий простий спосіб зберегти собі життя – це вбити супротивника. Це, в принципі, воно якби, ну це так працює. Тому наша задача, щоб люди виконували бойову задачу, яка їм буде поставлена, щоб вони максимально ефективно це робили з точки зору ураження живої сили противника. Ну от заходить до вас, наприклад, підрозділ новосформований на навчання. І що ви починаєте? Я розумію, що центр від центру відрізняється. Новосформований підрозділ не заходить на навчання. Тобто це люди, як правило, навчальні центра, якщо ми кажемо БЗВП, заходять люди на БЗВП, базова загальна військова підготовка. Тобто спочатку там дуже велика програма, це вона місяць мінімум іде. Основне те, що ми даємо, в принципі, ми надаємо людям навички сталі поводження зі зброєю, людина вміє стріляти, людина знає, в принципі, тактичну медицину. Ну, в нашому центрі це дуже гарно дається, це дуже високий рівень. Стріляють люди теж. Ми, скажімо так, впроваджуємо натівські програми, все це ми все перебираємо, це ми все якби аналізуємо і адаптуємо до наших умов. Топографія. Тобто, в принципі, тактичні вправи. Люди підготовлені. В принципі, вони виходять, якщо вони заходять в підрозділ, який більш-менш підготовлений, вони органічно туди заходять. Може бути проблема, якщо люди, наприклад, з нашого навчального центру зайдуть у підрозділ, який дуже слабка підготовка. Тоді людина буде думати про те, як виконувати задачу, а от саме про виживання. Навчальні центри самі формують оці от базові курси. Чи є якась уніфікована програма, яка, не знаю, якимось затверджена на рівні Генерального штабу або ще когось? Чи от кожен навчальний центр – це своя маленька держава, яка на свій розсуд, виходячи з власного досвіду, готує спеціалістів для війни? От так, щоб уніфіковано, такого нема. Тобто є програма, але ця програма, вона дозволяє трошечки вільно трактувати деякі речі, і хто хоче дати, скажімо так, підготовку більш сумлінно, має можливість. Той, хто не хоче її дати, ну, має можливість не дати. Тому, в принципі, так от, щоб взагалі все було уніфіковано і чітко розписано, такого нема. Тобто воно якби є, але ну, там в межах цього можна знайти місце для маневру. Ну, тоді це маневр точно не на користь тих бійців, які хочуть чогось навчитися, виходить, так? Навпаки. Тобто приходиться видумувати, як дати людям те, що їм треба, а не те, що просто переписали з програм 60-х, 70-х років, перевели на українську мову, і оце вони йдуть в новій редакції. Тому якби, ну, дуже багато приходиться додумувати, вносити нового, тому що ті речі, які раніше потрібні, вони зараз, в принципі, вони не актуальні.
Ну, тобто, фактично, інструктори, які займаються із рекрутами і мобілізованими, або ну, на цьому курсі підготовки, це люди, які мають бойовий досвід, які мають інструкторський досвід, які безпосередньо виїжджають, наприклад, на передову для того, щоб досвід десь переймати в бойових частинах, бачити, що там змінюється. Тому що ми всі говоримо, війна дуже динамічно змінюється. Чи ваші інструктори це от отримали, умовно кажучи, там допуск до роботи і все. І от курс відчитають от і до. Дивіться, у нас центр, він створювався за окремим дорученням головнокомандувача, умовно кажучи, як центр паралельної реальності, щоб можна було продемонструвати, що в цих умовах щось може працювати так, як треба. Тому у нас ми пішли з другого боку, ми почали з інструкторів. У нас всі інструктори, от всі, це люди з піхоти. Тобто ми їх відібрали з піхоти, ми їх навчили спочатку на молодших командирів, потім ми навчили їх на інструкторів, потім вони пройшли стажування в нашому центрі, потім вони були допущені до роботи з особовим складом. І тому вони, в принципі, як це люди, які пройшли Авдіївку, Бахмут, на півдні вони воювали. Тобто у нас люди всі були. Ви сказали про те, що у вас центр, скажу так, не криючись, що це 151-й навчальний центр, створений як така собі паралельна реальність. А чому паралельна реальність? Це означає, що інші центри тоді не працюють за тими стандартами, які працюють, за якими працюєте ви, і не дають ту якісну допомогу, підготовку, яку даєте ви? Ну, ви ж розумієте, що якщо я зараз це скажу, то, в принципі, це буде не дуже коректно, бо дуже багато... Романа, дивіться, тут про коректність, мені здається, тут не варто говорити взагалі, тому що йдеться про виживання людей, які готують до війни. Хорошо, дивіться, у нас є навчальні центра, які 10 років, 15 років, 20 років. Да? Це навчальні центра, які вже притча в язицях. Так би сказати, да, там та же Десна, ті ж Ставичі, які в принципі вже поговорки ходять і легенди. Чи вони готують так, як треба? Ну, мабуть, ні. Але треба розуміти, да, що там дуже багато нормальних фахових інструкторів. Але сама система, вона якби трошечки, вона каструбата така, і вона, в принципі, не ну, мало дієздатна. У нас центр формувався спочатку. Як формується навчальний підрозділ? Взагалі, будь-який підрозділ. Призначається навчальник або командир підрозділу, потім заступники, потім начальники служб, потім... І виходить, що, в принципі, ланка набивається. На 40% вони виходять, там одні офіцери, та? І штат укомплектований. Все, починає підрозділ робити. А інструкторів нема. От в полі нема кому працювати. Ми пішли зовсім з іншого боку. Ми спочатку підготували інструкторів, потім я приїхав до головнокомандувача, і я сказав, що ми спроможні навчати. Скільки тоді, наприклад, ваш центр готовий або навчає людей за місяць, або там за якийсь період, коли приходить до вас там необхідно, ну, мовно кажучи, якась кількість людей, яку ви можете навчити? Скільки ви можете освоїти там людей? Підготувати. У нас дві програми. Перша програма – це відновлення боєздатності підрозділів, піхотних підрозділів. Це 16 днів. Це ті підрозділи, які виходять з лінії бойового зіткнення і отримують поповнення. Тобто це люди, в яких є вже БЗВП, в яких вже є бойовий досвід. Просто ми за 16 днів приводимо зброю до нормального бою. Ну, тобто, в общем, ми їх, якби, це становиться нормальний колектив, спрацьований. Плюс, що вони якби у нас проходять ну, в якомусь роді там реабілітацію психологічну, вони бачать, що ними займаються, що до них нормально відносяться. Вони можуть кожен день купатися, стирати речі, їх вивозять в місто. Ну, в общем, вони бачать людське відношення до себе, тому якби мотивація у них піднімається. І друга програма – це банальне БЗВП, це 32-33 дні, в залежності від заїзду, виїзду, вихідних днів. Це для тих людей, які не мають взагалі нічого. Ні бойового досвіду, ні в минулому не служили, не мають сталих звичок. Це повна програма базової загальновійськової підготовки. Розмір пакета складає 61 мільярд доларів. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документ прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты,
которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкое.